Як утилізувати шини екологічно, швидко та недорого, знає столичний школяр Данило Коваленко. Хлопець винайшов технологію, здатну перетворити небезпечний гумовий непотріб на корисний матеріал. Що це за новинка, знає Катерина Сривкова. Такі звалища є у кожній країні. За рік людство викидає на смітник понад мільярд зношених шин, і лише 20% з них переробляють. А усі наявні методи переробки або задорогі, або дуже шкідливі для атмосфери. Розв'язанню саме цієї проблеми 17-річний Данило Коваленко присвятив 3 роки свого життя і каже, вдалося. Хлопець винайшов новий метод утилізації. Це поєднання використання низьких температур та ультразвукового випромінювання. У лабораторії Даня показує, як працює технологія. Спочатку охолоджує гуму рідким азотом до стану крихкості. Так її легше розбити. Але замість молотків у методі хлопця застосовують ультразвук потрібної частоти та потужності. Ультразвук у нас діє як величезна кількість дуже інтенсивних таких молоточків, які розбивають гуму до стану гумової крихти. У підсумку утворюється гумова крихта та металокорд, який відфільтровують магнітом. А крихту можна використовувати повторно у багатьох галузях. Американці закатують у асфальт, виробляють гумові покриття, такі як ось це, наприклад. Воно використовується на спортивних майданчиках, бігових доріжках і так далі. І в нафтопереробній промисловості також. Ми оцінюємо, що переробка 1 тонни шин буде обходитися у 3000 гривень. Науковці розраховують, що 1 тонну шин можна буде переробити за 1,5-2 години. Та зі слів фахівця, головна інновація не у швидкості технології. Вона дуже екологічна. Ми все це робимо в охолодженому стані, тому це ніяких нема викидів цих надлишкових цієї перероблюваної резини в атмосферу. І це, мабуть, саме найголовніше. А ось такий вигляд має готовий апарат, який працюватиме за технологією Данила. Цю презентацію хлопець готував для олімпіад. За плечима у нього їх уже понад 50. Цієї весни юний винахідник взяв гран-прі на міжнародній олімпіаді з екології у Кенії. Свою технологію хлопець запатентував і вже має пропозиції від закордонних фірм. Каже, мріє розв'язати світову проблему утилізації шин раз і назавжди. Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер.